Бунт у закарпатському селі. Люди заблокували дорогу і майже добу палять на ній шини. Вимагають скасувати рішення суду і погрожують учинити самосуд над підлітком. Що сталося і чому така бурхлива реакція? Про це мої колеги. Від учорашнього вечора траса Мукачева-Рогатин заблокована. Протестують жителі села Нижня Апша. Прямо на проїжджій частині кілька сотень людей підпалили шини та розвертають автівки. Село Нижня Апша лихоманить більш ніж півроку. Ще в березні тут сталося вбивство. 14-річний підліток під час сварки з другом взяв ножа і задав йому майже три десятки поранень у шию. Дев'ятикласник помер на місці. Вчора Хустський районний суд не став подовжувати арешт і відпустив підозрюваного під заставу майже 150 тисяч гривень. 14 марта вбила мого племянника. Забила 28 ножове ранення. І от до сих пор він ходить, його не заслужить. І ми хотіли справедливо, що було. У квітні судді вже мали необережність відпустити підлітка під домашній арест. Але, за словами односельця, він вільно гуляв вулицями. Це обурило людей, і вони рушили до будинку підозрюваного. Там зібралися пів тисячі селян. Будемо робити самосуд тут, на місці. Прокуратура про це все знала. Вони гроші взяли і все. Вони хотіли це прикрити все. Хлопця тоді врятувала поліція. Селяни вийшли на протест. Ми будемо стояти, доки не буде тут. Ви повинні сьогодні, щоб ви розв'язали, щоб ви знайшли Філіпа і під стражу в Ужгороді. І ми так зараз ходимо. Тоді представники прокуратури змогли переконати суддів, що підозрюваний у вбивстві має залишатися під вартою. Нині вважають, що суд знову вийшов за межі своїх повноважень і готують апеляцію. Кожне рішення суду, я вважаю, має бути і законне, і справедливе. Чи є таке рішення суду законне? Ну, вважаю, що ні. Чи є воно справедливе? Ну, вважаю, що в даній ситуації воно є несправедливе, оскільки, зважаючи на тяжкість вчинення злочину і ті обставини. Селяни кажуть, розійдуться лише тоді, коли неповнолітні знову опиниться в СІЗО, а до того блокуватимуть трасу. Нині там утворився кількакілометровий затор. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Закарпатська область.